Я був делегований молодіжним середовищем тоді політиків, коли він ініціював об'єднання з різними партіями. Говорив про те, що старше покоління руху і молодше покоління нових політичних партій мусить тепер творити нову політичну генерацію. Тому я точно розумію, що він для влади був незручним чоловіком, який би міг би вивести президентську кампанію 99-го року в абсолютно інший процес. Но мы видели в сюжете, и до сих пор уничтожаются все, кто расследует это дело. Как мы слышали в сюжете, уничтожают вещдоки и документы с конкретными фактами. До сих пор. Это еще один аргумент, про который и Тарас говорит. Еще один аргумент, что раскрытие этой справы невыгодно и владе, и правоохранных органов. Потому что, если бы, например, это была випадковість, тогда можно было швидко раскрыть и показать аргументы.